Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, куди рухається країна. Що відбувається у нас з корупцією? Хто так робить і від кого залежить, щоб ситуація змінилася, а він цього не хоче діяти? А також які перспективи найближчої третьої світової? Бо щось трохи тривожно від цього, що відбувається. Про це та інше будемо говорити сьогодні з фаховим політологом і політтехнологом, викладачем Віктором Бобаренком. Віктор, вітаю. Доброго здоров'я. Віктора, скажи мені, будь ласка, справа мудрої, от відверто, які наслідки варто очікувати для країни і для влади? І чи вплине ця справа на рейтинги та посади в Офісі Президента? І, до речі, чи не здається тобі, що Зеленський може незабаром залишитися на самоті, а всі, хто має до нього відношення, будуть не тихесенько сидіти з підозрами, а гучно відповідати на судових засіданнях, що відбулося, або чекати застав в слідчому ізоляторі? Так, чекати застав. Чекати, поки хтось збере за них застави. Чекати, хто легалізує за них заставу, яку зберуть. Бо гроші в них є. А от легальні гроші є. 4-5 мішків туди-сюди привезти не важко, але ж важко ж, щоб це були легальні гроші, які можна ж було по безналу перерахувати на рахунки ж, куди застави перераховуються, мабуть, ВАКС, все одно це державне казначейство, правильно? Тобто на казначейські рахунки треба перераховувати. А тут там, а хто перераховував, а де взяв там, і от фінмоніторинг уже Філіпу Проніну буде важко якби робити віконце, як вони це намагалися зробити по грошам Галущенка. І тут я хотів спитати, а ти помітив, я думаю, що це стане тенденцією зменшення кількості застав, то що за Мудру внесли 20 мільйонів. Що ти думаєш? А я тобі відповім. Дивись, по-перше, було рішення суда про те, що дійсно повинні застави відповідати можливостям людини, щоб вона офіційно могла внести, але тут трохи інше. Всі, з ким я поспілкувався, всі з судової гілки влади, з адвокатської гілки влади, з антикорупціонерів говорять про одне. Є не тільки сума застави, які вносить суд, а ще є реакція з боку прокурорів САП. І коли за Єрмака просять 460 мільйонів, а потім погоджуються на 120 чи 140, погоджуються. І більше того, після цього кажуть, ми будемо звертатися в апеляцію, ми будемо протестовувати це. Це одна реакція. А коли за Мікітася 30 мільйонів, за Мудру 20, а прокурори САП, окей, нормально, все гаразд. То це говорить про дві речі. По-перше, що хтось там може бути агентом НАБУ, який писав все це, а хтось може піти на співпрацю і на угоду зі слідством. І тоді навіть комусь можуть дати декілька днів взагалі без СІЗО, і суд може сказати, НАБУ і САП не проти, гаразд, давайте ще декілька днів погуляйте, і ви бачите тоді лояльність антикорупційних органів. Тому тут дуже цікавий маркер. І особливо адвокати кажуть, що ні, не буває так, що от збіг обставин, зірочки сталися і в ВАКСі так і вирішили. Бо в ВАКСі якраз все вирішується для того, щоб підозрюваний почав давати покази. А це ж я у Борислава Берези читав, що там якийсь у Мудрої цікавий адвокат, здається, прізвище Трушно, я не впевнений, що він сам виходець з колишньої з НАБУ. Абсолютно правильно. Це людина, яка працювала детективом НАБУ. В нього дуже гарні стосунки з агентством. А ще, кажуть, доволі активна і розумна. І в цьому питанні якраз вибір Мудрої Труша дуже показовий. До речі, в Офісі дуже нервували через цей вибір. Казали, вона могла взяти будь-якого адвоката з будь-яким там бюджетом, все інше, а вибрали цього. Це катастрофа. Він же не такий, а інші могли би, наприклад, є Єрмак, або як Галущенко, або...
Але ні, вона обрала саме цього. І дивись, зверни увагу, НАБУ і САП ані не спростовують, ані підтверджують, що цей Мудра зараз співпрацює з НАБУ і САП. Нічого, взагалі тиша. Через це дуже нервує одна людина і топотить ножками, і топотить наш топотун. Він так топотить, що мама не горює. Тому тут якраз цікаво. Мене трохи інше цікаво. Дивись, НАБУ і САП сьогодні доволі активні. Ми спостерігаємо постійно це, але ніхто не очікував, що справа саме Мудрою так вибухне. Бо там вже і Кирила зацепила, ми про це окремо поговоримо, окремо у нас це буде блок. Там і Зеленський переляканий, і всі інші, і Єрмак, до речі, дуже хвилюється. Але Мудра може дати покази, їй через угоду дадуть можливість, вона поїде просто з України. І давай відверто, в такому форматі, коли їй же все одно присудять хоча б умовно. Але давай так, для Мудрої це буде байдуже. Бо вона вважає, що її зрадили. Дивись, вона виконала завдання, які їй поставили її керівництво. Ти ж не думаєш, що Мудра просто зранку прокинулась і каже, так, буде сьогодні пора спасати Галущенка, бо він мені хтось. Так, та більше того, вона на плівках все це розповідає. І головне, що вона вважає, я ж виконала поставлену передо мною задачу. Але тут ще один момент. Величезна кількість в Офісі Президента сьогодні сидить і думає так, ми бачили, що з Мудрою, яка виконала завдання, її викинули в відбій, як скинуту карту. Використано. А ще є проблеми. А ще ми бачимо, що нема кому збирати, отак, як було інтенсивно для Галущенка, вже для Мудрої. Ба більше того, і коли Мудра, і коли Галущенка почали співпрацювати, хоч щось почало зі слідством, почало в них змінюватись. То який сенс взагалі тоді виконувати незаконні команди тих людей, які сьогодні сидять в Офісі Президента і керують країною? Так, звичайно, знайдеться менше, тепер буде менше виконавців якихось темних справ, тим більше, якщо запалять Буданова, то це стане очевидно для всіх, це перше. Друге, а який бізнес тепер погодиться здавати бабки на все це? Вони в кращому випадку скажуть, ми вам мішки привеземо з деньгами, а ви обналічуйте самі, ви самі з ними, що хочете, то й робіть. Там, з нас взятки гладкі. Це друге. І у нас виходить так, що влада таким чином не те, що вона самоочиститься, вона самозлякається. Да? Тобто, і всі почнуть ховатися десь в кущах. Навіть, здавалося б, ми ж розуміємо, що якийсь фраєр Понт або інші виробники зброї, де зараз гроші колотяться мільярдами євро, що у них гроші є, але як така фірма може вивести, скажімо, 100 мільйонів з оборота. Їм скажуть, ти що, тютю, дядя, як? У тебе ж оборотні гроші. Ти для того, щоб 100 мільйонів гривень, щоб заплатити за когось, бо вони там, у них якраз то можуть бути, у них оборотні средства там дозволяють, да, там, але скажуть, ти ж мусиш купити там якісь начинку, якісь мікросхеми, якісь чіпи, якісь камери, якісь антени, щоб засунути це в ракету «Фламінго» і потім гордо казати, це Україна зробила, хоча там, понятно, що на 80% всієї собівартості і всієї ракети це іноземні компоненти, які наші, правда, ніде правда, діти, наші інженери хорошо, красиво складають цей конструктор в ракету. Але і от зараз хтось 100 мільйонів заплатить, там хтось із Фламіндічей, да, там, і що йому скажуть, ти що, з дуба впав? Тому, знову ж, якщо є у когось гроші вільні, тільки дурак буде тримати під подушкою або навіть на депозиті. Хтось може купити ОВДП, щоб заробляти на цих грошей, в когось там вкладаються. Та й взагалі, чи багато людей в Україні, яких на депозиті просто лежать гроші.
Тобто фізичним особам ну, важко наколядувати. Да? Навіть якщо включити формат, що там, типа, умовно, якийсь там Вася, а ну ти 1 мільйон гривень заплати, а ми тобі кешем дамо 1 200 000, да, наприклад. З одного боку, якби вигідно, але потім, а 1 200 000 ці, як зробити легальними, да? От, щоб не переводити в біткоін. Тобто, дуже мало у людей, фізичних осіб, можливості здати там гроші за ту ж саму мудру. Це перше. А друге, бізнес не захоче здавати гроші. Тобто, приклад Микитася буде над усіма висіти із $1. Да? І ніхто не захоче. І ми маємо ситуацію, коли дійсно, якщо так, як ти говориш, то виходить дуже красиво. Да? Що всім по 100 мільйонів чи 100-150, а тим, хто йде на угоду з слідством, 20, виходиш із СІЗО, носиш браслетик, здаєш як пусту тару, блін, всіх, хто вище тебе. А кого могла мудра здати? Тільки Буданова або Зеленського, і на інших керівників нема. Ну, там допустити, що Татаров її нарізав задачі, ну, як би б важко. Тим більше, що ми ж бачили, що їй нарізав задачі той, хто ніжками тупотить. Він тупотів ніжками. А той, хто ніжками тупотить, очевидно, що це Володимир Олександрович Зеленський, тому що багато людей говорять, що він дійсно ніжками тупотить, як сердиться. Це улюблена фраза. Це улюблена фраза. Ба більше того, на одних записах кажуть, що є один надзвичайний повноважний посол новий України, який каже, начальник дзвонив, ножками топає. І це дуже смішно, тому що це, ну, мабуть, вже маркер такий, який описує взагалі його. Це, тобто, слуги між собою, вся ця банда між собою, як їм сказати, що діло пахне керосином, кажуть, начальник ніжками тупотить. Тобто, уже ой-ой-ой, у нього емоції зашкалюють. І це тобто, якщо Вася каже там, типа, Боря, що ніжками тупотить, то Боря должен поняти, що ой-ой-ой, що вже дуже сильно емоції там, типа. І всі розуміють, про кого це ніжками тупотить. Тобто, ясно, якщо тепер вона здасть, то у нас Зеленський, у нас тут самі більші висновки треба зробити, політичні висновки. Що, до речі, невеличка вставочка, тому що всі кажуть, Вітя, ну ти ж дивись, за Хмару віддали 312 голосів, значить Зеленський контролює Верховну Раду, дивись з яким запасом, значить Арахамія молодець, значить все там класно у них, все під контролем, там, як Зеленський скаже, так і буде. Я кажу, ні. От дивіться ж, кажу, за Сибігу було 266 голосів. Оце от той приділ, який у них може бути. Це страшенний приділ. І то, ну, Сибігу багато хто вважає нормальним, і тому проголосували. Да? У них взагалі 226 проблема. А 312 це голосували не за Хмару, а проти Федорова. І я от розказую політичний анекдот, який ми зараз маємо. Федоров, якого вважають вискочкою в своїх «Слуги народу», да? От, то, що фіга себе, вони тут потіли, вірність Зеленському сохраняли, а Федоров виліз, откусив у Буданова кусок, откусив у Зеленського кусок і сформував там свій якийсь електоральний мішочок там на 10-12% електората, там, типа, фіга себе, там, тепер може там намагатися вийти, ну, він уже в п'ятірці, да, умовно, політичних лідерів України, а там тепер на 3-е місце вийшов, там задвигає навіть Буданова. Ну, в общем, капець, в «Слугах народу» там, типа, хтось, один із нас, ну, вискочив і претендує тепер на змагатися з Зеленським. Буданов же ж для них не свій, ну, все одно він же ж як вояка, він там десь ще щось, як союзник, але не свій. А «Слуги» усвідомлюють там, типа, Федоров, вискочка, який виліз, гад, сволочь. У нас тут нет политического будущего, а у нього есть. І мало що, Федоров же ж всім своїм видом показує, що із «Слуг» він нікого не буде брати. У нього там є внутрішня команда, які не народні депутати. Ні, ну може там 1-2, які попаде, та й смисла нема. Зачем брати кнопкодавів із «Слуг», якщо можна своїх кнопкодавів. Мало того, у Федорова може там інтелектуально там вище в команді люди. Да? От, і тому він «Слуг» не бере,
а рейтинг їхній якби забрав. От, довіра і за майбутнє. Їхній політичний шлях припиняється з закінченням війни. Чому? Тому що мажоритарних округів не буде. Це якби мажоритарники, от, які там случайно пролізли замість слуг. Там все, без майбутнього. ОПЗЖ точно цей склад парламенту вже ніколи не переобереться, тому що якщо будуть ставити пушкіністи і булгаковеди, то у них буде новий лідер типа Терехова. Може Терехов Кім, може там Усік, ну, в общем, ніша ця є, але її займе не Бойко вже із компанії. Тобто вони мимо. Вони теж сердиті. Тобто якийсь Федоров, а у нас тут кінець політичного сезону, а він починає свій серіал, і нас туди на гастролі не беруть. От, тобто розуміємо, да? От, ну, там, те ж саме можна десь сказати і про Батьківщину, тому що фактично із нинішнього парламенту тільки Європейська солідарність потрапить в наступний. Ну, якщо ошметки слуги будуть, то вони будуть ребрендіровані, і, звичайно, їх буде набагато менше. От, тобто, фактично, більша частина цього парламенту в наступний не попаде. А Федоров попадає реально. От вони на нього й сердиті, заздрість. І звідси 312 голосів. Оцей політичний анекдот, який треба розказувати умовно студентам, що дивіться, от там, типа, коли ж кажуть, там, типа, у нас же ж часто кажуть, що в другому турі голосують не за, голосують проти. Да? Так було з Порошенком, так тепер буде з Зеленським. От, а тут ми бачимо, що голосують проти без всяких турів. Голосують проти із заздрості, то що Міша не хороший чоловік для більшості з них. І тому голосували не за Хмару, голосували там, типу, щоб показати Кузькину мать Федорову. Зрозуміло. До речі, друзі, звертаюсь до вас. Поставте вподобайку, якщо ви ще не поставили, якщо зробили. Я щиро дякую вам за вашу активність і підтримку каналу. Влада бореться з каналами Берези. Береза все одно доносить інформацію до суспільства. Але їм потрібна допомога. Суспільству нам всім потрібно. Тому поставте вподобайку. Підпишіться. Якщо ви вже зробили, дякую. Підпишіться. Поширте відео. Це дуже важливо. Да, Віктор? Бориславе, да, ще раз закликаю всіх, підпишіться і ставте вподобайки. А я ж забув ще одну річ, щоб просто ми не пішли далі, я прозівав. Так я ж починав з того, що тут дуже політична тема. І тепер народець боїться, ну, я маю на увазі під словом народець оці всяких зелених, околозелених, да? Вони ж бояться, що Зеленський врешті-решт зрозуміє, що ну, кирдик, що політичного майбутнього нема, що він президентські вибори не виграє. І починають його штовхати на те, щоб першими були парламентські вибори, а не президентські. Чому? Щоб зачепитися за владу. Тому що всі розуміють, всі вже зрозуміли, Зеленський обов'язково кине. І якщо перші президентські, і Зеленський їх програє, він їде в еміграцію десь в Оман, і жодна там Слуга народу чи команда Зеленського, жодна така партія не йде на вибори. І значить вони всі пролітають. Арахамія там з Стефанчуком 5% і поруч не набирає без бренда поруч Зеленського. І тому вони зараз оці події показали, що політично Зеленський обов'язково кине всю рештку команди, ті, які от вірність досі з 19-го року, от як присягли, так досі по свистку Арахамії нажимають кнопки. Таких десь 170. 170 штиків, от, які тепер оглядаються і думають, з ким там із окруження виходить. Да? І які оглядаються і думають, так Вова ж кинет, Вова завжди кидає. Вова кидає завжди, це закон. От, і тому єдине, що там от Арахамії, там всі кажуть, що ні, спочатку парламентські, давайте спочатку парламентські, щоб Вова зіграв цю ігру, а потім уже валив, щоб в них там виявилися якісь мандати. І от оце теж результат, один з результатів оцього скандала Форест Гамп. От, який, власне, вже зробив деякі речі очевидними. Тобто політична складова, абсолютна, тотальна недовіра Зеленському як лідеру, от, а навпаки впевненість в тому, що він обов'язково кине.
І з цим нам жити. Ти знаєш, я не сперечаюсь з тобою, бо більше того, наскільки я розумію, сьогодні величезна кількість людей з Офісу Президента розгублені. Вони бачать недолугу реакцію з боку Зеленського, вони бачать, що відбувається, і вони прораховують свої перспективи. Бо Вова дійсно потопотить і поїдуть, а йому залишатися. І от тут що вони будуть обирати. До речі, ще один момент, на який звертають увагу розумні, знаючі люди. Мудра в Офісі Президента була на тій самій посаді, що Портнов на посаді адміністрації президента Януковича. Відповідала за суддів, судове самоврядування, комунікація з гілкою. І вона може розказати, наприклад, на кого тисли з Верховного суду, для яких рішень прийняття, кого куди поставили, як він виконував свої зобов'язання перед Офісом, чи тримав ця людина вірність пантофлі царя, чи закону України. Там стільки можуть розповісти, а якраз хочу нагадати, НАБУ займається суддями так, що аж гай гуде. І оце ще більше лякає Офіс, тому що коли посипеться і судова гілка, яка не буде виконувати телефонні накази з Банкової, ну це величезні проблеми для Зеленського. Там дійсно цього бояться. Особливо, кажуть, боїться один спецназовець, яким особисто вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення. Так Зеленський заявив, татара вбивав в Києві. Кадики перекусував, гриз кадики. Особисто. Але це окрема історія, ми про це поговоримо. Ще раз прошу, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь цей ефір. Куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну, регіон, район, область, пишіть про це, це важливо. Ну і от я бачу, нас вже Конотоп вітає, Черкаси, Борщагівка, Шауляй, Варшави Дубна, Італія, Еза. Київ, Німеччина, Чернігів, Англія на зв'язку, Чикаго, Франція, Запоріжжя, Гайсен, Хайфа, Ізраїль, Прага, Італія, Олександрія, ну я бачу, Вінниця вітає. До речі, питають, хто такий Вова? Та щоб я знав, і пан Бобренко не знає, та Володимир Олександрович особисто не знає, хто такий Вова. От що ви пишете таке? Людина ночами не спить, все, намагається дізнатися, до Служби безпеки звертався, до всіх. І тут, от як в старому радянському віршику, пам'ятаєте, іщет міліція, іщет пожарний, іщет, не можуть знайти. Ми всі хочемо знати, хто той Вова, для якого будують дім в династії біля будинків Єрмака, Міндіча і Чернишова, який на аудіозаписах проходить як поки Вова при владі, з нами все буде добре. Або треба ж добудувати, там охорона президента приїхала на цей об'єкт. Навіть не знаємо, хто такий Вова. Так хочеться знати. Але Володимир Олександрович поки мовчить, не розповідає. Ми рано чи пізно дізнаємось. А нас ще вітає Кривий Ріг, Житомир, вітає Рівне з Ріо де Житомир, нормально, Полтава. Якийсь довбограй написав і пішов в банк щось про Росію добре. Ну як може про Росію добре? Ну ви ще лайно скажіть, що нормально їсти. Далі Ахтирка. Далі, ну я здивився, що в мене сьогодні тут знову шизануті побігли. Так, далі, так, Малопольша, так, пишіть, звідки ви дивитесь, вітаю ранок із Києва, а де ж у нас Троя? Троє я поки не бачу. Пишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь, пишіть місто, селище, країну, пишіть, це все важливо. Я дякую вам, що ви активні і не пасивні. Вікторе, але дивись, можу казати про все, що завгодно, але є одна тема, яку варто окремо говорити. Керівник Офісу Президента, пан Кирило Олексійович Буданов, прокоментував згадку його імені в матеріалах НАБУ щодо операції Форест Гамп. Хай суд розбирається, хто де лунає. У нас, знаєте, багато чого де лунає, сказав він. Ця історія буде мати наслідки. Ми побачимо це в найближчих соцопитуваннях чи ні. Рейтинг Буданова якось буде зачеплений чи ні, не буде, бо велика кількість людей каже, що це вже
крах політичної кар'єри. І ще один момент, який цікаво. Тепер загадкою буде, хто такий Кирило, як і загадкою, хто такий Вова, для якого будують династії. Бо я вже бачу, підвезли антикриз. Виходить Буданов і каже, як можна взагалі казати про мобілізацію жінок, коли ще не всі чоловіки мобілізовані? Я дивлюсь, антикриз підвезли. І тут миттєво з'являється ще одна повідомлення. Експерт аналітичної групи Левіафан, я не знаю, хто це, чесно кажу, я просто коли побачив, масово розігнали у всіх телеграм-каналах. Ніколи раніше не аналітичної служби групи Левіафан Микола Мельник, політолог та експерт, каже, що розпочалася чергова медійна атака на керівника Офісу президента Кирила Буданова. Це антикриз чи це нормальна ситуація? Звичайно, у Буданова всі телеграм-канали дотичні до нього, і взагалі всі соцмережі будуть зараз говорити, що атака на бойового героїчного генерала, і що це происки врагов, або, як мінімум, політичних опонентів, тому що не всіх можна записати у вороги України. Звичайно, саме краще прив'язати, що хто ворог там, хто там щось погане котить бочку на Буданова, той ворог України. Звичайно, такого, таке не можна на всіх повісити, що от котить бочку на Буданова, значить там ворог України, тому що багато колишніх там, явних патріотів, там колишніх списаних військовослужбовців, і їм пред'явити або як мені, не любов до України можна пред'явити, з якого числа, цікаво. І тому, значить, що помиляються, мене вже там призначають в корисні ідіоти, що там, під дудку там співаю, або там, якщо ж не путінське ІПСО відпрацює, то ЦРУшне, то, що ЦРУ зараз у нас теж заплямоване, що американці не дуже нам і друзі, а тут Сарасьонок якийсь виліз, і десь ще щось. Тобто в таких випадках можна щось накидувати, і це буде накидуватися. Для чого? Що ту наявну електоральну групу, яка є у Буданова, щоб її не стирати. Звичайно, в рейтингах ми побачимо зменшення, тому що Федоров від'їв з електората Зеленського і з електората Буданова. Він у Залужного там, якщо зачепив, 3 копійки. Умовно, в ЄС ніяк не пов'язаний з виборцями Федорова. Скажімо так, у Буданова, як, до речі, у Федорова, немає стійкого електорату. Є базовий стійкий електорат в ідеологічних партій. У Порошенка, є. Хай це 12%, але це стабільні, залізобетонні, ви не здвинете. Щось є навіть у Зеленського. Я би сказав, що базовий відсотків 14-15, хай до 17. Оце те, що він бубочка, він найвеличніший, не трогайте його, ви всі. А Вова з династії це хто-то другий. А найбільша частина українського електорату, патріотичного навіть, вона не стійка політично, у них немає прив'язаності конкретної. Вони кидаються від одного до іншого. І кинулись до Буданова, а зараз, якщо у Буданова буде якийсь корупційний зашквар, то його героїчне минуле вже мало що може з цим зробити. Тобто шлейф героїчності це ж в минулому. Це ж коли було? Ще до Нового року, вже скоро вже 8 місяців закінчиться, 8 місяць, як він керівник Офісу Президента. А керівник Офісу Президента не має тої суспільної прихильності, що і бойовий генерал героїчний. Принаймні такий образ у народу про Буданова, що Буданов не просто генерал штабний, а він ще й який сам особисто в Покровську висаджувався з вертольота, десь бігав з автоматом, тобто бойовий генерал. Тут і Щирліц, і Рембо в одній позиції, Твікс. І його бойове минуле підвішене, тому що наші зараз вже подвиги всі цього
Буданова перебив Мадяр. Мадяр зараз там головний герой, той, хто нищить, там, типа, що, от. І все, тепер більш героїчні є, чим Буданов. А от якщо корумпований буде генерал, всі скажуть, от, блін. Хоча в цьому скандалі, тут ще ось як будуть виправдовувати, що да, він виконував завдання, можливо, не зовсім законно, але ж він сам не збагачувався. Ви ж не зловили Буданова на откаті, ви зловили Буданова на тому, що він виріс, ну, як військовий, і він знає, що якщо начальство щось приказує, треба, значить, виконувати. І буде отаке от ще виправдання. Ми побачимо, якщо все-таки в прізвище Буданова не отак ми будемо обговорювати, а спливе офіційно, і не дай Боже буде підозра, ну чи дай Боже, да, там, типа, буде підозра Буданову, от, то тоді буде такий аргумент, що а ви його зловили на відкаті? Ні. А на чому? Що він йому доручив Зеленський розібратися з цією ситуацією. Ну він як міг, він як розвідчик розбирався. От, він не дуже, можливо, там обізнаний в цьому. Його задача поставлена, треба її вирішити. Все, наказ виконання звіт. І буде отаке от виправдання Буданова, що там, типу, ви його на взятки не ловили. О, у нас там жахнуло так, аж у мене ось вікна затряслись. Ну, чути, дивись, вибач, будь ласка, що переб'ю, трохи до Буданова зараз повернемося, але така актуалочка. Суми вчора вночі, ввечері утюжили так, що мама не горює, я бачив. Да. Каби, більше десятка кабів прилетіло. Ну, чи 8, чи 9, да. Там 12 кабів було вже на 12-ту годину. Це акція залякування, чого хочуть росіяни. Бо, ну, відверто, Суми військова ціль, в це важко повірити. Ні, військової цілі нема, вони хочуть збити дві наші ключові ТЕЦ, от, одну і другу, і у нас ще там є котельні, є там модульні котельні. Ну, Суми готуються, якщо чесно, то я не знаю як, тому що там є не тільки запасний варіант, а два запасних варіанти. Я тему досліджував останніми тижнями, я був в багатьох громадах Сумської області, в тому числі у нас найскладніша ситуація в Шостці і в Сумах. То я кажу, і Шостка, і Суми, то велика дуля Путіну, ну я не знаю, що йому треба зробити, щоб тут залишити нас на зиму без цього. Тобто я оптиміст, тому що тему вивчив. Я якби б не спеціаліст, але я зустрівся з усіма можливими експертами. Я маю на увазі не зелену владу, яка зробила тут все, що... От хто вставляє палки? Угадайте з 3 раз. Угадайте з 3 раз. Звісно, зелені. Зелені роблять все, щоб ми не підготувалися. Все там. Вибач, Віть, а чому? Обладнання згана і палок, щоб денег не дати. З резервного фонду 115 мільйонів, блін, серпень закінчується, обіцяних грошей. Нема, звісно ж, там, типа, все робиться самими своїми руками. І люди по 12 годин працюють. Да, заробляють, да, мають бронь, але по 12 годин. Я вчора був, я бачив цих людей, я саме з ними, з їхніми мозолистими руки жав. Там, типа, я все це бачив своїми очима і можу стверджувати, що Суми готуються всупереч всім діям влади. Всі зелені заважають. Вони хочуть, мабуть, щоб нас... Ну, вони, може, думають же ж там про откати, про те, які вони великі керівники, просто, блін, саботують, да, там, типа, тому що субвенції не передаються. Ну, в общем, тисячі причин, отмазок там і ще щось. От, особливо, якщо ж, наприклад, ТЕЦ там, ну, в Сумах ТЕЦ то власність міста, але вона якби в оренді, да, там, і типа, поэтому там, типа, ні, ми ж не дамо на це, там, типа, ну, в общем, блін, бред. Але я кажу, що Суми готуються з усіх сил. Люди, як тільки можуть. Влада теж, як тільки може, заважає. Але самі працівники, я готовий зняти шляпу перед ними, перед тим, і деякі лідери громад в цих маленьких райцентрів. І ситуація кругом різна в Сумській області, не можна під одну копірку. От, але я ситуацію знаю, ну, більш-менш... Дякую. Да. Дякую, вибачаюсь за дякую. таке. Ні, я розумію, це вчіпляє. Ти живеш в центрі. Ти живеш в епіцентрі подій. Ти живеш там. А вночі у нас знову... І плюс б'ють вони по новим почтам. Нова почта, ТЕЦ, весь час промазують, весь час б'ють не туди.
весь час, в общем, русські рукожопи, Наша собственно, моральна як і наша підтримка. влада. Наша моральна підтримка Сумам. Суми незламні дійсно. Тримайтесь, люди там неймовірні. І я хочу сказати, що вуха від сільотки буде у росіян, а не у Так. Сумах. А повертаючись до нашої теми, Буданов. Давай так, в нього є бойовий досвід, бойова історія. Як тільки він доторкнувся до Офісу президента, от дійсно, що Зеленський Офіс президента – це такий антимідас. Якщо Мідас це перетворював на золото, то Зеленський Офіс це перетворює просто на якийсь бруд. Ситуація з Будановим, вона найближче соцопитування буде якось мати візуалізацію, чи ще не буде? Звичайно, у нього скоротиться рейтинг. Я думаю, що зараз буде більше тих, хто розувірились, і буде більша кількість тих, хто не визначився. Типу, а за кого ви завтра готові проголосувати? Хто знає. Тому що десь хтось від Зеленського і від Буданова відсахнувся, але ще, там, наприклад, Федорова не визнав як свого лідера, да? До Залужного з якоїсь там, з якихось причин не пристав, і тому буде більша кількість невизначених до появи нової зірки. Хтось заявиться, той же ж, наприклад, Мадяр заявиться, що він там теж ітиме. Зараз Білецького підвищили, дали звання героя, частина туди піде, але я думаю, що буде багато невизначених. Але Буданов сильно його електоральний рейтинг помітно, скажімо, знизиться. Хоча я далекий від думки про те, що він взагалі пропаде. Він зараз все одно ще 5% з запасом буде набирати. Але це, щоб люди зрозуміли тенденцію, що найбільша кількість українців, я би цю цільову групу виокремив десь там 40-50%. Це, хай в 40%. Це ті, у кого, хто зараз точно не знає, і які мечуться сьогодні кумним, завтра красивим. І будуть отак перебігати під нових зірок. Згадайте, коли ж зіркою був і Арестович, а колись Надя Савченко, да, там, яка легко б набирала там 20-30%. А Арестович в 22-му році з 2-3 недільки. А зараз що Арестович? Так само під час війни зірки з'являються і гаснуть дуже швидко. Це і, до речі, натяк і Федоров. От хто не вбиваємий чий рейтинг, то це рейтинг генерала Залужного. Тому що, перше, зашкварів нема. Друге, він виходить весь час на якісь позиції з стратегічними заявами. Тобто для розумних людей очевидно, що у Залужного, на відміну від Зеленського і його команди, і від того ж Федорова, є стратегічне мислення. Тобто це основна вмінність, необхідність для керівника. І це у нього не відняті. Тому, як би хто не оглядувався по сторонам, багато, звісно, не виберуть його як військового, да, тому що там, пацифісти не виберуть, можливо, там ті, хто там ухилянти, там не виберуть. Вони будуть якраз оглядуватися на інших. Але значна частина саме розумних українців визначилась вже однозначно. Знаєш, в мене для тебе є інсайдерська інформація. Вона ще ніде не була, я її отримав тільки вчора поздно ввечері, навіть не писав ще ніде. В Офісі президента розглядають варіант вкидання фальсифікованих плівок Міндіча чи плівок... По Залужному? Так, де він буде збирати гроші на Галущенка, на Мудру, на когось. Дивись, це ми можемо реготати на це, але я тобі поясню. Перше тестування відбулося, коли Безугла вкинула абсолютну фальшивку, яку вже там це і розібрали, і показали, де це накладено, і що це навіть не щі. Тобто вона вкинула фальшивку, яка навіть створена не штучним інтелектом, а просто в фотошопі змонтована, де Залужний сидить з Столаром, і це було навмисно так вкинуто. Найцікавіше, що це зайшло з російських пабліків, а в Україні легалізувала це Безугла. І через неї, скоріш за все, спробують вкинути щось подібне. Ба більше того, будуть в це гратися. Бажання цього в Офісі сьогодні неймовірно високе.
Я не знаю, дивись, мені от на це, я поговорив там з деякими людьми з оточення Залужного, вони переготали, кажуть, хай вкидають. Хворих людей треба лікувати, а сперечатися з ними не треба. Але тут цікава ситуація. Дивись, ну, невже хтось з українців повірить, що посол України в Великій Британії, генерал Валерій Залужний, під час своєї каденції займався якоюсь, м'яко кажучи, знаючи його стосунки з Офісом Президента, не дуже добрі, займався чимось схожим, чим займалася Мудра, чим займалися всі інші. Чи при здоровому глузді хтось в це повірить, чи відсутність критичного мислення може банковій допомогти? Ну, хтось та й повірить, але це доля, там, я скажімо так, менше 1%. Тому що, ще раз, що якраз стала залізобетонна група, електоральна група, яка за генерала Залужного, вони вже привиті, як правило, від брехні, мають критичне стійке мислення, і обирають не поверхнево, а вибирають в глибину. Да? Тобто, наскільки ця людина може, скажімо так, заявка на безпеку в українців стабільна. Да? Що ми ж вже побачили клоуна верховним головнокомандуючим. І тепер хочеться, щоб верховним головнокомандуючим був той, хто, якщо ця війна заморозиться, щоб ворог побоявся наступного разу нападати. Да? Просто боявся, і тому нам потрібна така людина. І люди роблять висновки, і зрозуміло, що не всім може сподобатися генерал. Знову ж є пацифісти, є там, як ото Казарін казав, партія ухилянтів. Я противник цієї версії, не буде ніякої партії ухилянтів, і ухилянти так само розпорошаться між всіма іншими. Але, до речі, Гончаренко дуже там відстоює позиції, там, в тому числі ухилянства проти ТЦК. Ну і що, який у Гончаренка рейтинг? Великого рейтингу у нього немає. Тобто це так довідомо. І тому я би теж, якби я радив там Залужному, я б сказав, та не треба переживати із-за того, що якусь фотку повісить Мар'янка, це там навпаки, це буде ще більше цементувати. Якщо там 0,25% і повірить, і відколиться, то решту це сцементує тільки в своїй впевненості, що якщо, як ото в радянському фільмі, хороші сапоги треба брати, да, раз начальниці не понравились, да, яка без смаку, так і у нас. Якщо Офіс Президента гонить на Залужного, значить Залужний молодець. Все. Погоджуюсь. Більше того, коли Магда написав, а як взагалі сприймати, коли народна депутатка України відверто вкидає фальсифіковані фотки, як це може сприймати? Мар'яна написала там, в мене ще багато чого є. І перший коментар, а довідка від лікаря, що ви в своєму глузді у вас є. І вона на це не відповіла, що говорить про те, що довідки немає, скоріш за все, вона її не бере навмисно, щоб потім згодом уникнути відповідальності. Але це окрема історія. Друзі, я дякую вам, що ви активні. Дякую, що ви не пасивні. Дякую, що ви підтримуєте канал. Бачу вподобайки. Якщо ви ще не поставили, поставте вподобайку зараз, підпишіться, прокоментуйте, поширте відео. Я щиро дякую вам, що ви активні. Не забудьте в описі цього відео посилання на канал Віктора Боборенка. Скаже, як зав'яже. Заходите, тицяйте і підписуйтесь на його канал. Це важливо. Дякую вам. А у нас доброго ранку з Києва. У нас Німеччина, Суми. У нас Вітанічка з Трої, Туреччина, Чикаго, Солом'янка, Німеччина, Київська область, Борщагівка, Львів, Болонья, Елей, Жовтозубинськ, Черкаси, Харків, Німеччина, Дублінщина. Непогано. Береза ФМ, Харків Незламний, Пріорк. Це... Кожен раз, коли я згадую історію з Верещук і Пріоркою, це ржака. Марганець вітає. Норчопінг, Одеса, Ніжин, Київ з Харківського масиву, Херсон, Радивилів, Багачев вітає, Кропивницький вітає, Троя поруч, Троя пішла, Троя кучно пішла. Карфаген має впасти, 100% Росія буде знищена. Естонія, Кривий Ріг, Україна без ВПН, вітання з Києва, Сакраменто, Святошина, Чернівці,
Пишіть, звідки ви дивитесь, це важливо. Я дякую вам. Київ, Дніпро. Що далі? Так, далі у нас Волинь, Херсон. Друзі, Суми. Дякую, що пишете. Це важливо. Пишіть, і це ваша підтримка дуже важлива. Віть, скажи мені, будь ласка, Зеленський зараз в паніці. Це багато хто каже. Більше того, ні, на публіці він тримається. Я не знаю, там може галоперидолу трохи вкалують, може ще щось, але тримається. Але чи ризикне він атакувати антикорупційні органи? Тому що незабаром ми можемо побачити нові підозри. Ну, щось можемо. Ми побачимо нові підозри. Тому ж Єрмаку, тому ж самому Арахамі, скоріш за все, найближчим друзям Зеленського. Зліз якісь банкові кажуть, що там навіть грошенята вже підзібрали на заставу тому ж самому Шефіру. Тому готуються вони, але Зеленський... Так, а Шефір же за кордоном, що йому бояться? А він приїжджає в Україну і Німеччина видає. І більше того, наскільки я знаю, зараз була проведена там консультація і кажуть, що видадуть миттєво. Це дуже схожа історія з Чернишовим, пам'ятаєш, коли теж не хотів повертатися. Але ж питання в іншому. Скажи мені, будь ласка, чи ризикне він атакувати антикорупційні органи, щоб спробувати зірвати це? Бо мені відомо, що готуються там підозри для очільників САП, для заступників. Вони хочуть атакувати детективів НАБУ. До речі, жодна людина, яка фальсифікувала справи по Мегентрасулову і Гусарову, не покарана. Не сів, да. Ні. Що? Ніхто не сів, ніхто не Ні. Що значить не сів? Нагороджені. Там є і справжні державні нагороди, і нові звання, і посади, і заохочення, і там квартири дехто отримав. Ну і конверти ж, мабуть, же ж. Дивись, запитайте у Мудру, чи отримували конверти, чи ні. Так от скажи мені, будь ласка, ризикне атакувати чи ні? Якщо ризикне, якою буде реакція суспільства наших європейських партнерів? Може, треба трохи мізки вправити нашому Вові, який не знає, хто такий Вова з династії? Бо, такі дурні ідеї є. Я думаю, що ідеї є, і я думаю, що мозгові штурми проходять, кого, як можна вколоти і чим. Але все залежить від того, я так розумію, що якби було за що, в тому числі і по родичам, як пам'ятаєш, як одна із суддів Верховного суду там через на батька карну справу і заставили проголосувати оце по Порошенку, по кейсу Порошенка. Да? Тобто, я думаю, що якщо такі кейси є, якщо когось можна дістати через родичів, то намагатимуться дістати через родичів. Але, скоріш за все, що актуальних кейсів немає за що взяти. І треба тільки відповідно робити провокації, робити фальсифіковані якісь, придумувати, треба придумати якийсь злочин, щоб в ньому звинуватити. І знову ж тепер треба ж розуміти, я думаю, що треба говорити там з вищими офіцерами, в тому числі політичного СБУ, не військового, а політичного, той, який тут в тилу, вирішує проблеми Зеленського, що там, чудаки, а ви впевнені, що за ті конверти, що вам передають, чи за нові звання, яких вас потім позбавлять, якщо ви спалитесь. Вова завжди кидає, це правило. Зеленський кидає тих, хто для нього каштани з вогню тягає. Не тягайте для Зеленського каштани. Але я впевнений, що намагання будуть сфальсифікувати. Тобто, ще раз повторю, якби щось було наяву, то його б уже давно воно всплило, вони б використали. Мало того, якби було щось на родичів, це б уже використали. Тобто, на даний момент вони думають тільки, як щось сфальсифікувати. Але ж не все ж так просто. Як ви можете сфальсифікувати там щось проти людей на рівному місці? Тобто, і хто на це піде, на таку фальсифікацію, чи не буде воно білими нитками шито? І тому я думаю, що воно йде в такі ідеї, що Зеленський каже, найдіть що-небудь, натякає. Найдіть що-небудь там на Клименка або на Кривоноса, або на їхніх замів, озолочу. Благодарність моя не буде знати меж, тільки знайдіть. І що, покладістий поклад буде десь там щось
скаже Яволь, щолкне каблуками і піде виконувати. Але ж поклад сам же ж теж не буде це робити. Він буде намагатися комусь доручити. А ці люди, я думаю, ці умовно полковники, які мріють про генеральські погони, і їм їх обіцяні. І він там чухає лоба і думає, да, а якщо спалюсь там потім з полковників в рядові не розжалують, я не сяду потім, то що цій владі, можливо, рік залишився, там, типа, а я вже ж надіжна полковник, це ж синиця в руках, а чи погнаться за генеральськими лампасами, там, а потім до рядового розжалують, да, умовно. І тому далекоглядні розумні полковники зараз будуть робити біг на місці. От що вони будуть робити. Будуть теж покладу казати, да, щас ми попробуємо знайти на отого зама щось, на то, там десь ще щось, щас прощупаємо всіх. А самі будуть, ага, да, щас я, от, чи не швидко я біжу. От, і от така може бути ситуація. Проте, ну, не виключаю, що знайдеться якийсь теж покладістий, який подумає, що от все, випливемо, головне там генеральські лампаси отримати, там, чи підвищення якесь там, чи ми ж не знаємо, по які суми там в конвертах передбачені, да? Щось запропонують, і хтось буде, як то кажуть, рвати і метати. Да, може бути. Ну що ж, давай подивимось, це важливо. І важливо ще, щоб ці люди, які відповідають за ці напрямки, пам'ятали, влада не вічна, вона зміниться. А відповідальність, і тут варто згадати Романа Червинського, який казав, що треба нікого не забути, і відповідальність тоді прийде до кожного. 100%. Погоджуюсь на 100%. Да, Але дивись, у нас є і проблеми зовнішні, які я вважаю, і на це варто звертати увагу. Після візиту очільника ЦРУ до Москви вже і Лукашенка екстрено полетів до Росії на переговори з Путіним. На тлі цього на Росії істерять ЗМІ, що Третя світова війна ще ніколи не було так близько. Градус зашкалює. Росія погрожує ядерною війною, США та НАТО попередили Кремль, напад на будь-яку країну Балтії означає пряму війну з Альянсом. І більше того, вже навіть з'явилася заява окремо в Нью-Йорк Таймс. Вийшла заява очільника ЦРУ, що він каже, ми попередили Путіна, що треба закінчувати війну зараз, поки гірше не стало всім. І Росії теж. Скажи мені, будь ласка, при всьому цьому, що відбувається? Це черговий блеф, підняття ставок, нагнетання ситуації і максимальна ескалація конфлікту, яка може стати потім кроком до деескалації, чи реальна загроза Третьої світової? Окреме питання, дивись, зараз відбувається погана історія і на Близькому Сході. Там може бути війна, де Туреччина руками Сирії буде воювати з Ізраїлем. І це теж ми розуміємо. То що у нас попереду? Мені здається, що у нас не кінець війни може бути Росії проти України, а взагалі загальна дійсно Третя світова. Хоча для Росії, для того, щоб нічого не сталося, просто треба закінчити війну і треба нахрін звалити з України. Але вони це робити не будуть. То що відбувається, як ти вважаєш? Ну, не факт, що вони цього робити не будуть. Я би не став, я от не вірю жодній заяві Зеленського, на всякий випадок. Іноді він говорить правду, але це буває там 1 раз з 10. Тому думати, це той 1 раз з 10, то я на всякий випадок жодній заяві Зеленського не вірю. Я не вірю заявам Трампа, абсолютно. Чому? Тому що Трамп то озеро Онтаріо вже перейменував, да? Типу, бред якийсь. То ще щось. Тобто, як можна вірити якимсь словам Трампа? Він сказав, що Редкліф їздив, а це така там проходна якась там поїздка була так просто. От, не звертайте уваги. Да? Так само не можна вірити словам Путіна. Якщо Путін говорить, що ми будемо воювати до кінця, мало того заставляє говорити там Медведєв, а Медведєв додає, ми всіх уб'ємо, ядерна бомба, там Соловйови ще там підспівують ще, да? От, і так далі, так далі. Але я не вірю і заявам Путіна. Тобто, тому що всі завіряють, що Путін все, він вирішив і буде воювати. Да, треба зважати на фактор, який не можна прорахувати. Один фактор є, який ніхто не може прорахувати. Це таракани в голові Путіна. Що думає Путін?
Ми єдине, що точно знаємо, що Путін фашист в класичному розумінні. Да, він вважає себе вищою расою, а нас недочоловіками. І тому один із аргументів для продовження війни для Путіна, що ми же сверхлюди, ми же победим, у нас же ж лишній ген. Ну, насчет лишнього гена я якраз би не став спорити. Да? От, і він вважає, що він нас за зиму переможе, тому що вони ж вище, а ми ж ніже. Ну ми це вже ж проїжджали, вже ж всередині 20-го сторіччя був один біснуватий такий, да, який так само думав. От, і що він, де він. І оцей фактор, який впливає на політику і який прораховується важко. А всі інші фактори говорять про те, що да, якщо Редкліф приїхав і каже, що там, типу, пацани, та вам хватить воювати, а можливо він привіз якусь загрозу. Наприклад, імплементація після 24 вересня, після зустрічі Сі Цзіньпіна з Трампом цього закону Грема Блюменталя, да, що там, типу, що все, через Чорне море ваші танкера не буде пускати Україна, а через Балтійське Трамп скаже, ми не пустимо. Ми все, тобто всі танкера будуть там ретельно перевірятися, і всі там, типу, хто ну, цей там їхній тіньовий флот, все буде там конфісковуватися. Все, тобто точка там, типу, повоюємо ще там, типу, міг таке Редкліф привести, да. От, щоб ці погрози не були по телефону десь там записані, там, чи, ну, умовно, там, чи по якимсь дипломатичним каналам, де можна потім сказати, дивіться, погрожують. А просто приїхати і натякнути, що там, типу, що закон буде впроваджено в самому жорсткому сенсі. А чим ще можна Росію найбільше налякати? Що все, що у вас буде виходить з Приморської з услуги, з Балтійських портів, ну, з портів Фінської затоки, що все буде ретельно, все там, типу, забудьте. Про доходи від нафти забудьте. От, і це може бути така погроза, да. Може бути погроза, що якщо ви не просто, ми ж маємо розуміти, що ніякий Путін не збирається напасти на Естонію. Але хто може напасти? Ми ж говорили вже, там, що якогось рускоязичного там в Нарві поб'ють. В Нарві там 60, за 60 там, до 70% не то, що русскоговорящих, а русських, етнічних русських в місті Нарва. І там якогось руського поб'ють, наприклад, це ж може бути провокація. Да? І понаїдуть якісь болельщики «Зенита», начнуть Нарву захоплювати з бітами, там, ну, плюс в кожному же ж воєнторгі можна там якусь форму купити, зелені чоловічки якісь появляться, тобто це буде гібридна атака. Міг Редкліф сказати, що ми будемо розцінювати гібридну атаку як справжню. Що не думайте, що якісь фанати «Зенита» можуть захопити частину естонської території, а Путін скаже, нас там нет, їх там нет, там військових нет. Що типа ми будемо розцінювати це от так. Як колись дуже красиво там Радянський Союз говорив, що будь-яка атака там навіть в країни Маньчжоу-Го, не японців, а Маньчжоу-Го на Монголію, буде розцінена як атака Японії на СССР. Все, без двозначності. От дядя Сталін якраз був в цьому плані там молодець, непреклонен. От, тобто, якщо якийсь умовно якийсь білоемігрантський отряд нападає на Монголію, ми розцінюємо, що це Японія напала на Монголію, а раз на Монголію, значить на нас. Ми тільки так. І Редкліф мог сказати, що отряди «Зенита» вооружені, захватуючи Нарву, ми будемо розцінювати як напад Росії на Естонію. Ніяк по-іншому. Можна це сказати? Можна це заявити. До речі, це потрібно, щоб заявили всі європейські країни, що будь-яка гібридна атака, от, яка типа не під знаменами, не під триколором російським, а там, умовно, там, зелені чоловічки якісь там, ДНР, ЛНР, да? Буде розцінюватись саме так. Я мало вірю, що Редкліф там приїжджав щось домовлятися про Іран, тому що, ну, Редкліф, на відміну ж від Трампа, там на нього працюють розумні люди, і вони розуміють, що у Путіна немає впливу на корпус вартових іранської революції, і він мало що може приїхати попросити, там, типа, друг Путін, помоги з Іраном розібратися. Я сумніваюся.
А от щось зараз американці готуються до ключової зустрічі другого півріччя 26 року. Ця зустріч відбудеться 24 вересня в Нью-Йорку на полях Генасамблеї ООН, де зустрінуться Трамп і Сі Цзіньпін. Вони будуть торгуватися. Україна буде предметом торгу, один із об'єктів. Про що будуть торгуватися? Про тарифи і взагалі про можливість там війн чи неможливість війн торгових між Китаєм і Америкою, да, тарифних війн. Буде говоритися про Тайвань, де американці будуть казати, там, типа, давайте статус-кво збережемо поки що. Там, типа, да. Друге. Третє будуть говорити про Ормузьку протоку і Іран. І четверте будуть говорити про Україну. Де ми будемо в отбої, нами будуть торгуватися, там, розмінювати чи що. Ми зараз можемо тільки передбачати. Але передбачати з огляду на те, що от останні дані все-таки соцдосліджень в Сполучених Штатах, понад 60% американців прихильно ставляться до України і ставляться прихильно до того, щоб Америка допомагала Україні воювати проти Росії. Трамп не може не оглянутися на своїх виборців. Але з іншого боку, Трампу потрібна якась перемога. І тому, можливо, Редкліф і приїжджав, і, можливо, там шантажував. Тому що, ще раз, якщо він приїхав особисто, то це значить, він привіз те, що не можна передати по особистим каналам. Це маляву він привіз, да? І Путіну, що там, типа, якщо так, то так, якщо так, то так. Зустрівся він з Путіним чи не зустрівся, всі цей сигнал почули і зрозуміли. І в тому числі і Путін. Я сподіваюся, що сигнал був жорсткий, що якщо там ви не уйметесь до осені, наприклад, да, не почнете якісь переговорів, то за зиму ми там дамо Україні перше, друге, третє, четверте, дамо старлінками бить до Казані, да, там, типа, супроводжувати, і буде вам фултек. А ще там Редкліф, великому історику Путіну, мог розказати трошки про географію. А географія – віч складна. Це вам не про печенєгів розказують, але вона складна, але точна. Да? Більш-менш. Да? Природничі науки там з допуском. Є таке поняття, як ізотерма січня. Ізотерма січня. Тобто, яка середня температура січня, середня багаторічна в Києві – -5. А в Москві -8. А в Нижньому Новгороді -10, а в Казані -12, а в Пермі -15. Так хочеться сказати, і я думаю, Редкліф сказав, що там, типа, якщо ви зробите блекаут в Києві при -5, це буде боляче киянам, або в Сумах, в Сумах їм важко буде це зробити, скажу відверто. Але, до прикладу, в якомусь місті ви робите блекаут при -5 в січні, а уявіть блекаут в Пермі при -15, коли по такій же ТЕЦ лупане там пару фламінго. Як вам при -15 блекаут, коли тепло не подається в Пермі, або при -12 в Казані? Трошки ж важче, ніж при -5 в Києві чи при -3 в Одесі. Трошки важче. І про географію треба росіянам нагадати, що блекаут, він, як то кажуть, як блекаут, він і в Африці блекаут, але ні. В іншій історії. І в Пермі це два різних блекаута. Десь так. Єдине, що я хочу запитати, ти знаєш, остання новина, яка це росіяни зруйнували авіабомбами Херсонську ТЕЦ, і місцева влада просить містян виїжджати. Голова ОВА Олександр Прокутін закликав жителів міста, особливо родин з дітьми та літніх людей, за можливості виїжджати до більш безпечних районів, де живуть їхні родичі або друзі. Знаєш, може все ж завгодно казати, але єдине питання, а де ж позиція влади, яка повинна забезпечити безпеку? І головне, те, що росіяни біосміття і наволоч, ми знаємо, для нас це не новина, те, що вони це доводять кожного разу теж. Але чи не прийшов час вже відповідати? Бо відосики з гундосиками у нас навчилися записувати. Мені б хотілося, щоб замість, при всіх варіантах, 10 якихось там гарних відосиків було одно враження по ТЕЦ. І це, до речі, допоможе. Хоча, якщо пригадати, що Володимир Олександрович Зеленський минулого року передав перелік всіх об'єктів, по яких бити не треба, то, здається, хтось дав
росіянам просто вказівки, куди вони можуть нанести нам удари. Це страшна ситуація. То в мене до тебе коротке запитання. Як ти вважаєш, чи після цього знищення Херсонської ТЕЦ ми побачимо відосик чи удар помсти? Чи заяву про те, що помста буде? Ну, заява, да. Заява і відосик ми побачимо по-любому. Але у мене немає однозначно там думки, чи потрібно робити ну, такі операції відплати. Чи якщо вони знищили в Херсоні ТЕЦ, чи варто нам знищити в Білгороді ТЕЦ, щоб теж вони там вивозили, да, а Білгород теж місто десь в 300 тисяч населення. У мене немає впевненості. Я думаю, що все-таки нам важливіше бити зараз по об'єктам, ну, по НПЗ, по Валберісам, логістика і нафта. Але якщо таке рішення буде прийнято, ну, треба тільки ж заранше попередити і проконсультуватися з союзниками. Але якщо такі рішення будуть прийняті, то тоді, ну все, якщо так, якщо ми заганяємо в блекаути Херсон, то я прихильник того, що і треба щось на Росії загнати в блекаут. Ну, найближче до нас ось Курськ, Білгород. Око за око, зуб за зуб ніхто не скасовував. Гаразд, подивимося, що буде найближчим часом, бо це важливо. Віть, хочу подякувати тобі за твою роботу, за відповіді, за пояснення і те, що ти розкладаєш все по поличках. До речі, сьогодні було неймовірна кількість російських ботів. 113 російських ботів. Перше на каналі одночасно така кількість. Ніколи раніше не було. Це говорить тільки про одне. Кацапів ми дратуємо. І це добре. Дякую тобі. До наступних зустрічей. Як завжди, побачимось за тиждень. Па-па. Так точно. Друзі, вам я дякую за те, що ви сьогодні були з нами, за те, що підписалися, поставили вподобайку, за те, що дивилися, поширили, ну і сподіваюсь, прокоментували. Ви ж активні, ви ж не пасивні, як ці росіяни або деякі представники Офісу Президента. Пасивні нам не потрібні. Нам потрібні активні, які ми будемо потім відроджувати країну. Дякую вам за вашу позицію і дякую за те, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуєте до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує того, що у України є майбутнє. Росіяни можуть багато що казати, але ЗСУ показує, хто дійсно армія, а хто натовп, великий натовп, наволочі і окупантів. Підтримуємо ЗСУ, гуртуємося навколо потреб ЗСУ і все буде Україна. Дякую вам, па-па.